Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі проект «Де правда?». Для вас у студії сьогодні працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. А говоримо ми про те, як зберегти тепло у квартирі, а гроші у кишені. Якщо у вас є питання з приводу цієї теми, ви можете телефонувати також у нашу студію і долучатись до розмови. Для тих, хто дивиться в нас у соцмережах, ставте свої питання у коментарях і ми їх озвучимо. А зараз я представляю вам гостей нашої студії. Отож, в нашій студії сьогодні Борис Кизима, майстер технічної дільниці комунального підприємства «Хмельницьк Теплокомуненерго». Доброго дня. Володимир Скалій, директор муніципального комунального підприємства «Хмельницьк Теплокомуненерго». Добрий день. Добрий день. Павло Возборський, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Південно-західні тепломережі». Доброго дня. Та Богдан Малінський, керівник Ради голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Хмельницькому. Доброго дня. І перше питання, яке я вам задаю, яке цікавить наших глядачів, це все ж таки, як сьогодні звичайний мешканець багатоповерхівки може вплинути на суму у платіжці за тепло, яку він отримує? Як він може зекономити це тепло? Хто почне? Пане Богдан, прошу. Ну, звичайний мешканець, мабуть, все ж таки не може, якщо розглядати це як окремий мешканець. Вплинути можна, звісно, якщо приймається, не приймається, а якщо мешканці об'єднаються і проведуть певні енергоефективні заходи у своїх будинках. Оскільки, пояснюю, Я просто хочу вам зразу сказати, що як не може, якщо енергоефективність у нас пропагується вже не перший рік, так? І людям говорять про те, що в їхніх оселях може бути тепліше, коли вони там поміняють або утеплять вікна, стіни, потім наклеють потрібні утовщувачі так, щоб не було шпаринок, тобто комплексно до цього підійдуть. От людина підійшла, зробила, і в результаті виявилось, що тепер, коли вона витратила час і гроші на те, щоб енергозберегти свій будинок, в неї тепла стало більше. І для того, щоб їй було комфортно жити, їй треба це тепло просто відкривати вікна, не через те, що в неї парку там, висока температура в квартирі. В інших квартирах по-іншому, то все ж таки. Я зрозумів. Якщо розглядати, якщо окремий якийсь співвласник, окремий мешканець, да, дійсно, от, як ви кажете, можна таким чином досягти комфорту у своєму помешканні, так? У своїй квартирі. Так, але ж ніхто не хоче гроші через квартирку випускати. Всі ж думають і про гроші. Про ті гроші, тобто, ну, поставили там, я розумію, поставили тепловідбиваючі екрани на батарею, утеплили вікна, поміняли вікна, утеплили свою квартиру. Хоча й це не невірний шлях, якщо утепляти просто окремо свою квартиру, треба утепляти повністю будинок. І для того, щоб утеплити квартиру, для того рішення потрібно усіх співвласників, що зараз в нас не витримується ця норма. Для того, щоб зменшити суму у платіжках, потрібно проводити комплексні заходи по енергозбереженню у всьому будинку. Це поліпшувати систему, взагалі інженерні системи теплопостачання, приводити в нормальний стан, таким чином проводячи енергоефективні заходи, ставити балансувальні клапани на свої вертикальні стояки, і обов'язково ставити вузол обліку тепла, так, це має бути лічильник для того, щоб рахувати, скільки все ж таки тепла споживає в комплексі будинок, і потім ця сума тепла розподіляється на кожного співвласника згідно певних правил, так. По площі, або якщо буде встановлено в будинку більше 50% лічильників кожного, тоді можна приймати до уваги ці теплові лічильники індивідуальні. Але знову-таки там є певні нюанси. І таким чином можна все ж таки зменшити суму у платіжках. А скільки це вартуватиме для людей? Скільки варто це, точну суму сказати не можна, можна приблизно сказати. Воно буде вартувати від 200 тисяч, від 200, і там межа там вже в залежності. А скільки людина зекономить? Оце важко сказати. Ну, як важко? Як практика показує, на інших містах, де вже впроваджувались подібні енергоефективні заходи, по тому ж самому ІТП, балансувальним клапанам,
утеплення будинку в комплексі, то це сума виходила десь на відсотків 40 економили. Це те, про що говорять люди, які вже зробили ці енергоефективні заходи. Дякую, пане Богдан. Так. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є питання до наших гостей, або ви хочете поділитися тим, як ви економите на теплопостачанні, телефонуйте до нас в ефір, телефони бачите на ваших екранах. Пане Володимир, пане Павло, чи погоджуєтесь ви з паном Богданом і взагалі яку маєте думку ви з цього приводу? Можна так, так, звичайно. Я, звичайно, погоджуюсь з паном Богданом, але я хотів би сказати, що от нормативна температура повітря в квартирах, яка сьогодні є в нас, так. Це плюс 18 градусів. І там в правилах користування теплової енергії чітко, ясно записано, що вона має бути в цій квартирі при умові утеплення дверей, утеплення вікон і всього решта. Тобто мешканець не то, що він повинен, і сьогодні займатися утепленням своєї квартири для того, щоб в нього була оця комфортна температура плюс 18 градусів, ну плюс 18-20. Бо коли ми ходимо, обстежуємо і по заявам, по скаргам мешканців, ну є такі квартири, що вікно не закривається, там от рука, скажімо, пролізе. Ну як можна забезпечити отих плюс 18 градусів? А при умові сьогодні, що в нас вже, вірніше, що в нас вже всі лічильники 100% встановлені, тобто загальний лічильник він вже нараховує, і це вікно, яке от не утеплене. Тому мешканці зобов'язані займатися сьогодні утепленням своїх будинків, кожен окремо. То, що стосується, що сказав Богдан, що створювати в загальному, або СББ, або навіть і не СББ, а збиратись разом і проводити комплексні заходи. Я погоджуюсь, що якщо, ну тільки при умові, якщо буде в повному об'ємі виконана комплексна термомодернізація, а це і утеплення стін не менше 10 см, або мінвата, або пенопласт, не менше, або навіть і 15, і 20, як сьогодні в Європі є. Тобто всі вікна, але не просто там на пластикові вікна замінили, бо ми їх коли обстежуємо, то деякі вікна, які були дерев'яні до того, то вони краще тепло зберігають, ніж ті, які сьогодні поставили пластикові вікна. Це і горище утеплення, це і підвальні приміщення. Ну і, звичайно, модернізація, можемо так сказати, це і теплових узлів, встановлення індивідуальних теплових пунктів, різних, можна там сказати, і ті ж самі балансування по окремих стояках. Хоча ми сьогодні, от як підприємство наше, ми обслуговуємо 496, майже 500 будинків обслуговуємо внутрішньобудинкові системи. Тобто ми і сьогодні виконуємо цю роботу, просто сьогодні при тих старих системах нам приходиться це більш вручну виконувати балансування по стоякам, щоб рівномірно відрегулювати температуру по кожному стояку. Але ми цим займаємося сьогодні. І думаю, що більшість сьогодні у нас часу якраз ідеї на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Дякую, пане Павло. Ну, більше того, я хотів би погодитись і зі своїм колегою, паном Володимиром, і з паном Богданом. І у нас є чудовий приклад. Перинатальний центр, який дійсно був гарно і професійно зроблений, утеплений, замінені вікна. І в цьому році вже встановлено ІТП. І ми бачимо, що місяць порівняно з минулим роком, відсотків 30 іде економії. Це досить потужно і правильний підхід. Тому дійсно можна і потрібно це робити. Є гарний приклад. А все ж таки, як керівників, ваша позиція, що може зробити людина, аби в її платіжці сума була менша? От ми говорили за той приклад, коли в одних холодно, в інших жарко. Люди живуть в одному під'їзді. Хтось подбав про те, щоб в нього в квартирі було тепло, а хто ні. Хто перевіряє насправді це? Чим може людина бути тим, хто скаже, в мене жарко, будь ласка, зробіть там парку, зробіть, будь ласка, там нижчу температуру. Хто це може зробити? Куди потрібно писати? Або скарги, до прикладу, якщо в людини недостатньо тепла, за якихось причин їй потрібно, по-перше, пояснити, чому в неї в квартирі холодно, а по-друге, чи має вона право, не доотримуючи якусь частину тепла, перерахувати насправді ту суму, яка їй приходить у платіжці. Ми ж сплачуємо за квадратні метри, можна, так? Можна я відповім на це питання? Давайте, так, по черзі. А, ні, як пан Володимир, якщо давайте ви маєте... Давайте ви, а потім пан Богдан. Так.
Ну, тут я так хотів би відповісти. Ми, наприклад, подаємо тепло 726 будинків. От 496 будинків ми обслуговуємо внутрішньобудинкові мережі. От решта будинків обслуговують інші організації або ОСББ. Ну, от мікрорайон Раково – це будинку управління номер 2. І ще є ЖЕК, кооперативні ЖЕКи. Так. Там, де ми обслуговуємо, ми регулюємо тепло і стараємось зробити, щоб, я ще раз кажу, і по стоякам, і щоб в кожній квартирі воно було рівномірно. Але є багато різних причин, з яких десь може бути нерівномірна температура в квартирах, тобто десь холодніше, десь тепліше. Звичайно, людям треба звертатись тим будинкам, які ми обслуговуємо, до нас. Та навіть і ті, які ми не обслуговуємо, люди теж звертаються до нас, і ми теж реагуємо. Хотів би сказати, що в нас у місті прийнято депутатами Хмельницької міської ради, затверджено, розроблено і затверджено положення про старших будинків. От дуже правильно було б, якщо де нормально вже працює старший будинку, що якщо є якісь проблеми в будинку, тобто люди б звернулись до нього, а старший будинку звертається до нас. Тоді простіше було б. Але я ще раз повторю, всі, хто звертається до нас, чи письмово, чи по телефону, чи на сайт підприємства. Ми щоденно це все розглядаємо і стараємось, ну, як максимально швидко, по-перше, реагувати, ну, а по-друге, стараємось, відповідно, чим швидше вирішити ту чи іншу проблему. Да, дійсно, буває, звертається, що жарко. Тоді ми включаємося і робимо чуть-чуть наладку, переналажуємо і робимо так, щоб температура була така, відповідно, як мешканці хочуть. Це позначається у платіжці потім? Ну, як я вже сказав, у нас 100% всі будинки, от яких ми опалюємо, які опалюють і західна котельня, всі обладнані 100% лічильники. Тобто ми нараховуємо мешканцям лише те, що показує лічильник. Тобто є мешканці, які кажуть, а ми хочемо, вірніше, ми готові терпіти, щоб нас було холодніше. Так про це й мова. Ну, це позначиться у платіжці? Ну, звичайно, якщо так, то... Звичайно, і воно і позначається. Бо ну, є люди, які кажуть, от 18 – це холодно, хай буде 20. Є люди, які кажуть, що 18 – багато, хай в нас буде 16, ми готові це терпіти. Але це мають бути всі люди, так? Тому що дуже багато є проблем, коли одні кажуть, що нам холодно, а другі кажуть, що нам жарко. Про це й мова. Тобто, ну, а ми все ж таки повинні забезпечити нормативну температуру плюс 18 градусів. Оце наше завдання. Раз ми обслуговуємо будинок і раз ми ведемо вже до споживача, ми зобов'язані це зробити. Тому ми і стараємось зробити тих плюс 18 градусів. Але якщо мешканці всього будинку, ну, але я ще раз повторюю, всі, бо є люди, де чуть ли не під'їзд на під'їзд виходять. І ти одним холодно, кажуть, давайте ми готові потерпіти, а другі кажуть, ні, ми хочемо, щоб у нас було тепло. Я вас розумію, пане Богдан. Я зі своєї сторони скажу, як я це бачу, і опираючись на законодавство України, ми маємо на сьогоднішній день наступну ситуацію. Якість теплоносія, температуру теплоносія, співвласники, згідно останнього закону, згідно закону про комерційний облік, про комерційний облік теплопостачання та водопостачання, співвласники будинку можуть проконтролювати на точці воду в будинок. Тобто, ну, відповідно, зараз ми маємо ситуацію, коли обслуговують внутрішньобудинкові мережі, те, що належить знов-таки співвласниками, теплопостачальна організація. Пане Богдан, дуже важлива інформація, але я вас переб'ю. У нас є на зв'язку глядач, давайте послухаємо і потім продовжимо. Добрий вечір, ми вас чуємо, ви в ефірі. Алло? Алло? Алло, ми вас чуємо, задавайте ваше питання. Ну, питання ще. Нібито за тепло платим, а тепло не варю його. Воду гарячою такою зняти нема тільки рано і вечір. Хіба це? Хто когось цікавить цього, але холодно б'є. Дякую, ми зрозуміли. Ну, раз ми платим за гарячу воду, я не вважаю, чи вона дорога, чи вона дешева. Ну, нам треба користуватися. Ми зрозуміли ваше питання, дякую. Що робити людині, коли от вона недоотримує якісних послуг, як в прикладі нашої телеглядачки зараз? Це
Ну, вона сказала, що холодно в приміщенні. Так, ми вже не будемо там, людина з Кам'янця, я так зрозуміла, телефонувала. Що в будинку холодно і не по графіку подається гаряча вода. Ну, взагалі, хочу знову ж таки наголосити, є загальнобудинковий лічильник. Якщо ви не отримуєте тепла, відповідно, він і не нараховує його, тому ви за нього не платите. А згідно, якщо брати гарячу воду, то вона подається по графіку зранку і ввечері. Лише у вихідні дні до 1 квітня вона подається цілодобово, не цілодобово, а цілий день. Тому. Але ми маємо ще та можемо так з тієї сторони подивитися, що деколи людина не розуміє, чому там в неї там холодно чи спекотно у квартирі. Кому вона може зателефонувати, щоб людина могла і прийшла і перевірила, чи дійсно це проблема тих, хто подає так тепло, чи можливо це є проблема в самому будинку, в квартирі, в мережі? Ну, взагалі тут дуже серйозне питання, до нього потрібно підходити виважено і правильно. Чому? Є різні ситуації. Є відповідальні, які дійсно, як казав пан Володимир, регулюють. Ну, не завжди вони правильно регулюють і чітко. Можуть і прижимати лічильник, і в будинку, відповідно, і є холодно. І дуже часто звертаються мешканці, от у мене в квартирі холодно. Ми зв'язуємося, переходимо на місце, де облік, дивимося, дійсно, лічильник закручений на мінімум, тому відповідно і холодно. Коли ми звертаємося до нього, він каже, мені жарко, я рахую, що 18 градусів – це прекрасна температура. Ті, в кого в більшості маленькі діти, вони кажуть, що нам потрібно 21. Ну, тут же потрібно самим мешканцям будинку. Пане Володимир, ну от про це я говорив. Тобто, якщо ви хочете відрегулювати там температуру у вашій квартирі, ви мусите зібратися з цим під'їздом, я так розумію, так і вирішити це питання, хто кому і знайти компроміс. Але все ж таки, якщо людині потрібно знати, з якої причини в неї там холодно вдома, куди ж у нас все ж таки можна... Всі, хто звертається до нас, ми надаємо відповідь. Тобто у підприємство, яке надає послуг. Да. Ми виходимо, робимо заміри, які знаходяться в температурі. Якщо ми першим складаємо акти, і далі ми повідомляємо. Якщо, наприклад, дійсно це відповідального вона, то приймайте рішення самі. Якщо є проблеми в нас, наприклад, хтось є втручання в систему опалення, дуже часто на сьогоднішній день, ми тоді намагаємося попасти в ту квартиру, яка, верніше, пройтись по всіх квартирах і знайти ту квартиру, яка дійсно зробила порушення. Так, що проблема не в підприємстві, а в сусідові, так? Звичайно, ми теплоносій подаємо до... А як тоді, яким чином ви впливаєте на цього? Знайшли квартиру, де є якесь втручання, як ви можете, яким чином ви впливаєте на цих? Перше і дуже важливо попасти в ту квартиру. Якщо ми дійсно знаходимо цю квартиру, ми зобов'язуємо її переробити назад опалення. Тобто ми складаємо адмінпротокол, вона йде на адмінкомісію, ну а там далі адмінкомісія вже розбирається, призначає штраф або в судовому порядку. Ну взагалі, згідно, як ми вже ви звернули увагу, що комерційний облік, то да, звичайно, там ще багато недоробленого і буде ще дороблятись, але там чітко сказано, що та особа чи та людина, яка втрутила систему опалення і цим самим нанесла шкоду іншим абонентам, вона буде зобов'язана відшкодувати всі втрати, які понесли інші абоненти. Дякую. У мене до пана Бориса питання. Можна я тільки хотів би додати, куди звертатися? Так, звичайно. У нас працює на підприємстві цілодобова виробнича диспетчерська служба. Крім того, на протязі дня у нас є сервісний центр і загальний відділ називається. Отак називається три умовних кол-центри. Телефони є всі на сайті, і люди от по цим телефонам хай звертаються до нас, ми приймаємо, реагуємо. Дякуємо, зрозуміло. На протязі доби. Пане Борис, ми тільки що говорили про те, що хтось може втрутитись так, до систем. От той чарівний кран, можна так сказати, да, який регулює, хто має до нього доступ і взагалі, як би це мало бути в ідеалі, так? В ідеалі до крана, який регулює перед тепловим лічильником, має мати доступ тільки теплопостачальна організація. Є правила користування теплової енергії, пункт 11, що втручання в систему, в діючу систему теплопостачання заборонено. Тобто, якщо мешканцям, там, будемо казати, жарко, да, в приміщенні, в квартирі, вони збирають збори, вирішують, що потрібно подати тепло менше,
пишуть звернення на підприємство, виходять люди спеціалізовані, роблять наладку, і теплоносія на будинок дають стільки, скільки потрібно. А на практиці? Якщо мешканці самі закривають ту засувку, картина така, крайні стояки стають, а середина будинку гріє. Тобто, питання не вирішується. І між мешканцями скандал, що, мов, тим холодно, тим жарко і такого плану. Тобто, потрібно звертатися до теплопостачальної організації, в будь-якому випадку. Є проблема жарко, є проблема холодно. Не крутити самому, да, краще самому звертатися. Не я зрозуміла вас, пане Борис, дякую. У нас на зв'язку є глядач, давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Алло, ми вас чуємо, задавайте ваше питання. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас погано чую. Ми вас чуємо гарно, тож задавайте ваше питання. Дівчата, як нам бути таким, є люди, які попроводили купити тепло, а що чи куди наш дом, і ми платимо однакову чину. Пішов до них проблеми купити утеплення, а ті, що не попроводили, а платимо одну чину. Дякую, ми зрозуміли ваше питання. Адресую його зразу гостям нашої студії. Це те, що говорив Павло, це якраз відноситься до цих порушень. Тобто це порушення, ми маємо зразу давайте відповідати на питання. Якщо людина опалення провела в підлозі, це вже порушення. Це порушення. Що так, з цим робити? Якщо далі? Ми знаємо, або якщо знають мешканці, звертаються до нас, що там от десь приблизно є таке, це ми теж виходимо, обстежуємо. Це деколи займає і тиждень, два і більше, бо попасти всі квартири не так просто. Але коли ми знаходимо, як сказав ще раз Павло, ми надаємо людині припис для того, щоб вона ліквідувала ці порушення на адмінкомісію. Якщо вона цього не виконує, тоді далі подаємо вже в суд. Є такі приклади, багато, виграємо і все ж таки заставляють мешканця привести систему у відповідність до проєкту, як було раніше. Дякую, пане Борис. Є ще інші порушення, так. Скажімо, там добудовують балкони на першому поверсі. Вже добудували, вроді би і дозвіл потім взяли. То ми теж, де знаємо, де знають мешканці, виходимо, дообліковуємо, і ми йому цю площу, тому мешканцю, доплюсовуємо, і таким чином хоч чуть-чуть якось знімаємо з тих, щоб хоч інші за нього ж не платили. Пане Борис, я б хотіла, щоб ви роз'яснили нашим телеглядачам, у якому випадку це порушення, а у якому ні. Адже тепла підлога, вона також різна може бути, так? В будь-якому випадку тепла підлога від системи централізованого теплопостачання – це вже порушення. Тобто квартирі, так, якщо це електрична, то це… Електрична без питань. Це немає ніяких проблем. Любі зміни, які мешканці роблять в квартирі з системою централізованого теплопостачання або гарячого водопостачання – це вже є порушення. Тобто, якщо людина, щось потрібно, якісь порада, звертатися треба до нас, ми виходимо, направляємо майстрів, дивимося і кажемо, можна це робити чи не можна робити. Якщо людина робить це сама, то воно зазвичай приводить до поганих наслідків. Страждають мешканці по стояку і в цілому будинку. Я хотів би додати. Ми бачимо чіткий приклад на рахунок. У нас ми як утоплюємо як і будинки, так і садочки, школи. Там, де немає втручання, там все працює вже багато років, а там, де дійсно починається втручання, починаються і ті самі проблеми. Великі проблеми. У нас на зв'язку є глядач. Давайте почуємо ще одне питання. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене серйозне питання. У мене є квартира. Там тимчасово ремонт не зроблений, ми там не проживаємо. Проведено індивідуальне опалення. Чи зобов'язані ми включати тепло в будинку? Дякую, ми почули ваше питання. Чи зобов'язано? Я відповім. Зобов'язані. І чому? По-перше, якщо індивідуальне опалення отримали колись дозвіл, бо колись дозволялось в окремих приміщеннях житлових будинків встановлювати індивідуальне опалення. Але вже багато років окреме приміщення заборонено, це можливо зробити лише будинку в цілому. Там при умові, коли згодні всі 100% мешканців, коли провели збори, тобто виготовили проєкт на від'єднання будинку в цілому.
Якщо навіть законно це опалення встановлено, то включати його треба хоча б тому, для того, щоб не погіршити санітарно-гігієнічні умови от його сусідів. Бо коли в квартирі при такій температурі на вулиці, коли буде мінус 20, то однозначно, що тепло через стіни від сусідів буде гріти цю квартиру. Тобто ті, коли отримували технічні умови, коли встановлювали індивідуальне опалення, вони брали на себе зобов'язання, що вони будуть, що система їхня індивідуальна буде працювати, і вони не погіршать санітарно-гігієнічних умов інших споживачів. Дякую. А все ж таки, чи може людина відмовитись від центрального опалення? На сьогоднішній день, якщо дотримуватись законодавства, так, ми стараємось дотримуватись його однозначно. Тобто сьогодні існує це порядок про відключення окремих, колись був, окремих житлових приміщень. Я кажу, а вже багато років, з 2007 року, є тільки будинку в цілому. Це для того мешканці повинні зібрати загальні збори і 100% повинні погодитись на те, що вони відключаються. Будинку чи під'їзду? Будинку. Будинку. Тобто не під'їзду, а в цілому? Будинку. У нас є такий приклад, госпітальна 6/1, так? Який, ну там невеличкий будинок, і теж дуже погано гріло, бо кожен попереробляв. Ну вони в кінці кінців вирішили, що відключитись. То вони відключились цілим будинком, ну там десь десяток квартир. Госпітальна 6. Був другий приклад, що хотіли відключити з цілим будинком, але це так написали заяву, але далі так і не пішло, тому що знайти такий консенсус, що всі 100%, сьогодні це не так просто, і воно не так дешево, скажімо, це порядка 40-50 тисяч треба для того, щоб тільки встановити це. І ще не ясно, чи є можливість така по кожному будинку, бо це потрібно систему газопроводів. Дякую. І так далі. Дякую, пане Володимире. У нас на зв'язку є глядач, давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже погано чути. Я дуже перепрошую, але дуже поганий зв'язок. Або перетелефонуйте, або залиште, будь ласка, ваше питання режисеру. Дякую. А ми продовжуємо. Тобто людина, в принципі, сама не може відмовитись від центрального опалення. Але от в нас є мікрорайон Ракове. Там є вулиця, на якій взагалі проблеми йдуть з теплопостачанням, оскільки там стара мережа. Нещодавно от був випадок, коли жінка там самовільно так обрізала просто батарею у своїй квартирі. Чим це небезпечно і що у такому випадку буде? Пане Борис, давайте. А потім хто захоче доповнити? Я не знаю, що в Раково погано. В Раково зараз гріє все прекрасно. Можливо, були перші дні, поки ми... Там та проблема, коли стара сама мережа. Тобто батареї старі, і через те вони не можуть віддавати ту кількість тепла, яка потрібна. В квартирі холодно, а платіжки приходять. Треба просто промити ті батареї будинку управління. Повинно промити їх літом разом з мешканцями, і все буде нормально. Але де холодно, я ще раз кажу, вони повинні звернутися до нас, і ми знайдемо тоді причину, чому там холодно. Можливо, там зовсім інша причина, не тому, що старі батареї. Але все ж таки, якщо людина самовільно зробила такий вчинок, що тоді? Нарахування, згідно законодавства, нарахування ми не припиняємо. Тобто самовільне від'єднання – це не є підставою не нараховувати. Пишеться припис, протокол подається в суд. І це така сама ситуація складається тоді в тому випадку, от раніше, коли будували будинки, там батареї всіх там на різну кількість секцій. Так? В когось може 2 секції стояти, а в когось може 8 секцій. Але плата все ж таки по квадратам нараховується, і тому незалежно від того, які батареї стоять в квартирі, все одно люди будуть однаково сплачувати. Так? Це правильно? Відносно, що будуть сплачувати. Ну, взагалі, от, якщо по цьому, що бути, людина має платити. Ну, як? Оце є система, беремо так, є квартира у людини, а є спільне майно, так? До спільного майна відносяться ті ж самі інженерні мережі і комунікації, тобто вся система енергопостачання будинку. Розподіл спожитого тепла
то, що от війшло в будинок і показав лічильник, здійснюється згідно, ну, має методика зараз розробляється, зараз по квадратурі розподіляється. І незалежно, чи від'єдналася людина від тепла, чи не від'єдналася, все рівно на неї нараховується по площі. Да, погано, коли один більше батарей поставив, один менше. Але знов-таки, ну, це неправильна ситуація. А робити що? Робити треба повністю систему балансувати. Про те, що я говорю, не може один співвласник, один мешканець ви цю проблему вирішити. Оскільки але тут... в одного дві секції, а в іншого вісім секцій. І він хоче, щоб в нього вдома було або тепліше, або він платив менше. Що робити? Що робити? Потрібно подавати більшу кількість тепла на всьому. Якщо ну, беремо тобто, так, людей... з усього стояка, так, є в одного пана замість двох батарей 5 батарей, так? Відповідно, всім погано, одному добре, так? Виходить, то звісно, тоді треба забезпечувати, піднімати тиск, да? Піднімати, підвищувати подачу теплоносія для всіх, щоб було всіх однаково. Це робить балансувальний клапан. Відповідно, в того буде, ну, того буде такі 5 батарей вже так гріти, що він вже не зможе я там висидіти. Я бачу, таким чином можна регулювати цю ситуацію. В когось є коментар? Або зробити припис для того, щоб він усунув цей недолік. Але знов таки. Майно, інженерна мережа, система теплопостачання – це спільне майно усіх. Тобто він не мав права втручатися без згоди усіх співвласників. На сьогоднішній день закон про особливості здійснення права власності чітко говорить для того, щоб визначати там, чи керувати спільним майном, робити будь-які дії спільним майном, потрібно 2/3 усіх голосів, якщо ми говоримо за ОСББ. Якщо це неорганізований будинок, 75%. Для того, щоб він втрутився, він мав, щоб була в нього законна підстава, мав винести це питання на загальні збори будинку, не обов'язково це ОСББ, загальні збори будинки, добитися вирішення питання, прийняття 75 голосів від загальної площі, тобто там по площі голосується, тоді тільки він мав це робити. А зараз це діє його незаконно. Він має за це недолік усунути, і привести систему у першочерговий стан. Все. Так само ми говоримо, якщо людина вирішила там додати собі там мережі, у, ну, тобто батарей у квартирі, це буде втручання і це також буде незаконно. Це буде правильно? Дисбаланс, так. Дякую, я почула ваші відповіді, а в нас ще є глядач, який також на них очікує. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Я проживаю по Марії Баланській 51/1. Так. Будинку. Ну, частково ви відповіли на запитання, те, що додаткові батареї, і так, то у нас все все є, і пристройки так все є. От представили, ми на сьогодні за ці лишні метри, в однокомнатних квартирах по 10, 6, по 15, в однокомнатних всього по 5. І що вони роблять, до кого нам звернуться, щоб теж балансувати цю систему? Бо вони собі так, їм вже коли відключають лічильника, перекривають перед лічильником, цілий день чи два дні стоїть температура. Ми почули ваше питання. Дякую. Дякую, ми почули ваше питання. Зрозуміли, так, питання? Так. Є і до кого звернути, щоб можна було збалансувати і все ж таки ну, там, перекрити доступ чи пояснити людям, яких більше секцій, все ж таки, що це не можна робити, адже люди мерзнуть. Звернутися потрібно лише дати заявку або на аварійну диспетчерську службу, номер телефону 1557, або написати письмове звернення. Ну, краще по телефону 1557. Я добавлю, ми вважаємо, що це вже звернення, не потрібно ще раз звертатись. Ми записали адрес записали, і будемо діяти таким чином. Ми звернемося і в ЖЕК, і разом з мешканцем, і створимо таку комісію для того, щоб можна було пройти по тим стоякам. Але для того нам потрібно, щоб нам дали доступ до цих приміщень, щоб ми могли обстежити. А тоді приймемо якісь рішення разом спільне з ними і скажемо, що там робити далі. Можливо, це кутові кімнати, однокімнатна квартира, то можливо і по проєкту там і більше секцій стояло. Тому що все розраховувалось колись проєктом. І в одній кімнаті може бути 5, вроді вона по площі така сама, а кутова кімната, там повинно бути більше, можливо, навіть і 2 стояка для того, щоб підтримувати цю нормативну температуру. Дякую.
В нас також є сюжет, який підготувала наша колега Алла Коломия, про те, як за кордоном ставляться до енергоефективності та температури у помешканні. Давайте подивимося. У багатьох європейських країнах на сьогодні взагалі відсутнє звичне для українців централізоване опалення. А от в Японії система централізованого опалення є тільки в префектурі Хоккайдо, найхолоднішій частині країни. Всі інші обігрівають будинки за допомогою електричних кондиціонерів, електричних, масляних і газових обігрівачів. Вночі прийнято взагалі відключати всі опалювальні прилади. А щоб зігрітися у ліжку, японці одягають теплі піжами. Популярні в Японії також електричні ковдри і килими, температуру яких можна регулювати. Так, для економії можна включати тільки ту частину килима, на якій сидиш. У Великобританії в кожному будинку є бойлери – газові колонки, що дозволяють регулювати температуру в кімнаті. При цьому в туалетах і ванних кімнатах взимку температура не перевищує 10 градусів і вважається комфортною. У спальнях також рідко включають опалення, сплять у теплих піжамах під ковдрою, тому що опалювати кімнату всю ніч – дорого. Опалення у Британії працює лише кілька годин на добу. Британські фізіологи склали таблицю-інструкцію для громадян, яку температуру слід підтримувати в помешканні. Там йдеться: вище 21 градуса – температура дискомфорту, вище 24 градусів – температура, яка підвищує ризик серцевих нападів, нижній поріг комфорту – 18 градусів. Від 16 до 18 градусів температура нормальна, ризики невисокі, і така температура підтримується взимку в 5 мільйонах домоволодінь Британії. Компанії, що поставляють електрику і газ, дають список порад, як не замерзнути взимку. Одна з них – майже жарт – завести котика, тому що котик теплий, не споживає електроенергії. У Франції є два варіанти обігріву – загальне будинкове опалення або індивідуальне опалення. При першому варіанті опалення включається виключно управлінням будинку. Індивідуальне ж схоже з українським. У ванні, туалеті або кухні знаходиться електричний або газовий котел, який нагріває воду. До нього також підключаються батареї. У Німеччині не так давно вступив в силу закон, згідно з яким нові будівлі можуть бути здані в експлуатацію, тільки якщо частина споживаної ними енергії черпається з поновлюваних джерел. А домовласникам, які в старих будинках переходять на екологічні види палива, держава компенсує 15% витрат на придбання і установку нової техніки. При цьому централізованого опалення в країні майже не залишилось. У найхолодніші періоди вночі німці, як і японці, користуються електричними простирадлами, які включаються і вимикаються автоматично. У вітальні температуру повітря не нагрівають вище 20 градусів тепла. Для ванної кімнати вона може сягати 22 градусів. А ось для нормального сну німці встановлюють термостати на позначку 16-18 градусів тепла. На наступному графіку бачимо, що в дотриманні певних температур в квартирах європейців прослідковується ще одна закономірність. Чим багатша країна, тим холодніше в квартирах громадян. Цього ніхто не вимагає законодавчо, але люди самі в такий спосіб заощаджують на опаленні. І навіть можна пожартувати, виходить, чим більше жителі економлять на опаленні, тим багатша держава. На графіку видно, як із збільшенням ВВП на душу населення знижується температура в квартирі. Ми продовжуємо нашу розмову. Телеглядачам нагадую, що в нас є телефонна лінія, щоб ви могли особисто поспілкуватися з гостями нашої студії. І вже один глядач є на зв'язку. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, допоможіть наші проблеми. Я мешкаю на Прибутці 20. Отримуємо дуже гарно отоплюється квартира, все чудово. Перше питання. Скажіть, будь ласка, при нарахуванні суми за опалення, чого враховується температура коридору? І друге питання. Гаряче водопостачання. Частина будинку отримає, частина будинку ІПГ отримає. Неодноразово зверталися вже, щоб вони вирішили сприяти питання. Там розказують, що питання треба задавати теплокомуненерго. Але справа в тому, що я викликала майстрів. Майстри приходили собі, дивилися, робили замір. Гарячої води температура 30-32-34 градуса.
А, на жаль, мені не надали. Хоча я наполягала, мені відповіли, ой, вибачайте, ми забули бланки. Я вас зрозуміла. Зараз вода з'являється гаряча в нас. 8 вечора. Наразі гарячої води немає. Гарячого крана тече холодна вода. Ця проблема роками, і вона ніяк не вирішується. Дякуємо за ваше питання, дякуємо, що дозвонилися. Будемо спробувати зараз вирішити це питання. Чому так вийшло і чи взагалі може людина, яка прийшла перевіряти, не надати акт? Це просто так мене трошки шокувало. Акт, звичайно, повинен надавати. Ну, тут просто треба теж розібратися, чому там з гарячою водою. Ми знаємо, що там з гарячою водою. От будинок побудований, зданий в експлуатацію, от з такою системою, де відсутні лінії рециркуляції. Тобто для того, щоб з'явилась в крані нормальна гаряча вода, градусу 50, як повинно бути по нормі, треба, щоб хтось випускав цю воду. А для цього, щоб її не випускати, от є лінії рециркуляції. От, на жаль, в цьому будинку їх немає. До речі, ми хотіли допомогти цьому будинку, хоч ми його не обслуговуємо, але тут треба і мешканцям йти на зустріч, бо десь треба вибити в стіні дирку, щоб прокласти додаткові стояки, щоб можна було зробити оці лінії рециркуляції. На жаль, коли справа доходить уже до реальних, щоб зробити щось, мешканці, а я не дам там вибити, там в мене плитка, там в мене це. Але ви розумієте, що не всі про це знають, якщо глядачка телефонує? Та знають, бо ми багато в цьому будинку їм розказували, і декілька стояків. Де нам вдалося все ж таки, де дали в одному під'їзді. Ви ж чули, як вона сказала, що в одному під'їзді там нормально, а там, де люди пішли на зустріч, ми спільно з ними зробили ці додаткові стояки, там з'явилась нормальна гаряча вода. У нас з 6 ранку на вході в будинок 50 градусів, 52 є гаряче водопостачання. Дякую. А немає лише там, де є такі от порушення. Дякую. В когось є ще репліка? А по теплу там ще. Там репліка, можу сказати, що це однозначно про те, що я говорив на самому початку, що один співвласник не може вирішити проблему, її потрібно вирішувати комплексно. Мережі – це спільна власність. Відповідно, і вирішувати потрібно. Наступний глядач, давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. А от так все гарно розповідаєте, розповідаєте. А коли температуру подають нижче температурного, коли гаряча вода йде, вода гаряча повинна йти з якою температурою? 50 градусів. 50 градусів. А якщо нижче дають, що тоді робити? Якщо нижче? 53, вона може до споживача для того, як її тоді вживають і до споживача дійти. Якщо вона йде Ми зрозуміли ваше питання, воно повторюється із глядачкою, яка була до того. Можливо, пане Павло, прокоментуєте. Ну, що таке? Тут, в принципі, та сама проблема в наших двох компаній, і нічого особливо там не додасиш. Тобто це завжди питання рециркуляції? 90%, так. Що треба робити? Викликати все ж таки ще раз? Звичайно, майстрів, спеціалістів наших або ЖЕКів, зараз це УМКи, і разом працювати. Ну, знову ж таки, дуже, як сказав пан Володимир, дуже велика проблема самих людей, які дійсно не дають доступ і переробляти цю систему. Добре, а як ви прокоментуєте сюжет, який ми бачили перед тим? Ну, взагалі, доволі цікаво. І, ну, прозвучала дуже цікава і правильна тенденція. Щоб менше платити, самі мешканці повинні для цього багато що зробити. Ми на початку програми про це і говорили. Ну, про 10 градусів в ванній кімнаті – це вже занадто, я думаю, що ніхто з наших мешканців не захоче. Просто, до прикладу, не прийнято, що в сезон, коли холодно, коли опалюється, люди ходять там в майках, так, як в нас прийнято, чи там легко вдіти. Тобто там люди вдіваються заради того, аби зекономити цю частину. За кордоном завжди енергоносії – це дуже затратно. За кордоном вони платять завжди, платили і платять реальну ціну за той газ, за ті гігакалорії, які споживають. І люди, звісно, якщо платять, то відповідно і хочуть зекономити. У нас поки що цього немає. У нас люди звикли до дармового. І вони не цінують, звісно, то, що от якщо за кордоном, повірте, що ніхто не буде через форточку випускати тепло, якщо можна якимось чином то питання врегулювати по-іншому.
поставити. Так, але дивіться, взагалі логічно, коли температура висока, да, для того, щоб її знизити і було комфортніше, потрібно просто зробити опалення там температуру нижчу, так? А в нас як виходить? Ми просто відкриваємо вікна і двері для того. То оце головний момент сьогоднішньої передачі, як зробити так, щоб було і тепло, комфортно, і ще й гроші залишились у кишені. До прикладу, ми бачили досвід, коли на ніч, до прикладу, понижають температуру. Ми можемо зробити у своїх будинках, до прикладу, якщо всі будуть з цим погодитись, щоб на ніч там робити нижчу температуру, а на день вищу. Це чи, наприклад, робить індивідуальний тепловий пункт. Автоматика цього пункту робить, вона програмується на певні режими там, і в залежності від температури назовні подається потрібна кількість тепла на весь будинок. На весь будинок, зазначаю. Ну, більше того, хотів би от перебіг, промовлю. Є температурний графік, да? 18 градусів має бути в квартирі, кутова 20 градусів. Ми згідно нього і працюємо, і подаємо тепло. Нижче, якщо ми подамо, це вже є порушення. Тобто, якщо громадяни, мешканці будинку самі не є ініціатором цього, то ви її подавати, ну, в принципі, нижче не можемо. Немає права. Розумію. Пане Володимире, ви хотіли? Ну, я б хотів що додати, що ми дійсно працюємо згідно графіків. І нема такого сьогодні перегріву, щоб мешканці відкривали ці вікна. Ну, десь... У мене в квартирі є. Ну, ми прийдемо до вас, подивимось. Єдине, що там, де от додавали цих секцій радіаторів, де було 2 чи 3 чи 5. Просто ми утеплили все, що могли утеплити. І ми вночі тепер мусимо відкривати вікно і випускати свої гроші у вікно. А ваші сусіди? А от наші сусіди ні. Оце друге питання. От про що, в принципі, пан Богдан говорив, що потрібно в комплексі всі разом. І тоді ви дійсно могли би говорити про те, що ви можете отримувати менше тепла і відповідно. Один співвласник, третій раз говорю, не може вирішити проблему з теплопостачанням. Проблема вирішується тільки в комплексі. Я можу говорити про ОСББ, але разом з тим є ж зараз закони, які регулюють. До речі, у вас є якийсь позитивний досвід? ОСББ – це ж теж люди, які згуртувалися і прийняли якісь рішення і зробили дії для того, щоб покращити для себе. Чи є позитивні рішення, які були на вашій практиці, коли люди змогли все ж таки і жити тепло і комфортно, і ще й платити менше? На жаль, у нас в Хмельницькому немає. У нас ОСББ це проводили термомодернізацію шляхом утеплення, так? Утеплення будинків. Індивідуальні теплові пункти ніхто не встановив. Чому? Тут просто особливість нашого міста. Як правило, ОСББ раніше створювалось в нових будинках, а нові будинки не завжди вони під'єднувалися до систем теплопостачання централізованих. Є такі будинки, але мало. Там стоять багато індивідуальних, є що індивідуальні лічильники стоять, загальнобудинкові. Але така наша особливість нашого міста. Якщо брати якщо звернутися до досвіду інших міст України, ну, дуже гарний досвід, зараз всі про це говорять, місто Луцьк. Там ОСББ, так склалося, що підключені до систем теплопостачання, і дійсно вони там встановлюють індивідуальні теплові пункти. І якщо звертатись до їхнього досвіду, дає. Дякую. Дякую, пане Богдан. У нас лишилось буквально декілька хвилин ефіру. Я хочу, щоб кожен все ж таки свої поради для наших глядачів озвучив. Буквально дуже коротко. Пане Борис, вас почне. Ви як найбільше спілкуєтеся. Якщо немає, то можете. Ну, поради є, звичайно. Моя порада така, що мешканці, які хочуть щось в квартирі змінити, краще звертайтеся до нас. Тому що ми надамо вам кваліфіковану пораду. По-перше, по-друге, якщо ви зробите порушення, вам все одно прийдеться переробити. Тому що якщо у вас буде перегрів в квартирі, в когось буде по стойку недогрів, і потім будуть проблеми ваших сусідів. Так що, якщо потрібна допомога якась, звертайтеся до нас, ми будемо раді допомогти. Ми вас почули. Хто ще хоче додати? Можу додати те, що ніхто, окрім співвласника, окрім вас самих, не буде вам
якби думати про ваше комфортне існування, для того, щоб щось зробити в своєму будинку і досягти нормального комфорту, потрібно за це братися самим і вирішувати це самим. Є зараз багато можливостей, потрібно ними користуватися. Я говорю про програми співфінансування енергоефективних заходів, про державні програми, про муніципальні програми. Дякую, і ними потрібно користуватися. Отож, з вами був сьогодні проект «Де правда?». Ми говорили про теплопостачання. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх у соцмережах, і ми обов'язково їх передамо і знайдемо відповіді для вас. А на сьогодні все. До наступних зустрічей наступного четверга.